Питна вода є невід'ємною частиною нашого життя. Як відомо, організм людини на 80% складається саме з води. Без поновлення водного балансу людина може прожити лише кілька днів, тому наше самопочуття та здоров'я напряму залежить від води. Вона регулює температуру тіла, очищує організм, транспортує поживні елементи до клітин, зволожує шкіру, робить гнучкими суглоби і допомагає зміцнювати м'язи. Від скорочення споживання води людина починає відчувати дискомфорт, відбуваються розлади у функціях організму, знижується працездатність і падає настрій, тому поновлювати водний баланс вкрай необхідно. Достатнє надходження води в організм людини є однією з основних умов здоров'я. У кожного добова потреба води індивідуальна. Нормою є 30 мг рідини на кожен кілограм ваги тіла або 6-8 склянок води. Одна склянка дорівнює в середньому 200 мг води. Для формування твого особистого питного режиму дня можеш скористатись підказкою або завантажити спеціальний мобільний застосунок.